Клімкін в одному з інтерв'ю для засобів масової інформації України він сказав, що Закарпаття є ризикованим регіоном з погляду гібридного впливу на регіон сусідніх країн. Ви сказали, наприклад, згадали Угорщину, але Павло Клімкін, він сказав ще і про загрозу Росії. Я вважаю, що Закарпаття – це дуже ризикований регіон з точки зору гібридних методів, і ми маємо в це вкластися, інакше створимо ситуацію, яка нам коштуватиме все більше. Він додав, що це серйозне завдання, воно має стосуватися також інших регіонів України, де є національні меншини, адже ситуацію може використати на свою користь Росія. Ви погоджуєтесь? Абсолютно погоджуюся. Більше того, я вже неодноразово на своєму рівні з колегами, з керівництвом піднімаю ці питання. Вважаю, що ми маємо серйозно працювати в Закарпатті, зокрема, тому що я вважаю, що українська держава протягом добрих десятиліть, на жаль, не була достатньо присутньою на Закарпатті. І це, безумовно, може стосуватися і інших регіонів, і не допрацьовувала з точки зору держави. Але разом з тим, я би так само дуже сильно вимагала дій якісних з провадження державної політики від місцевої влади, від представників, які туди призначені центральною владою, і розраховувала на те, що вони насамперед будуть забезпечувати впровадження загальнонаціональної державної політики України там на місці. Щодо Росії, то Російська Федерація давно веде роботу на Закарпатті. Скажу вам більше, що це продовжується напевно, це почалося ще навіть в той час, коли там був Радянський Союз і служби Радянського Союзу. Вони, в принципі, теж неоднозначно працювали там. І ці підтримка різних таких сепаратистських створення штучних утворень, нібито народностей, національностей і так далі на теренах Закарпаття, і підтримка цих рухів, і підживлення цих рухів, воно давно спонсорується Російською Федерацією, і це нам відомі речі, і, очевидно, ми намагаємося їм протидіяти.